Позиція одна. Українці повинні залишатися українцями в Криму і не виїжджати до того часу, допоки не є прямої загрози їхньому життю. Тому що росіяни тільки того і хочуть, що ми покинули нашу землю, залишили її. А землю не треба залишати, треба залишатися і боротися. Хтось може віднести якісь харчі для наших політичних в'язнів до в'язниці. Хтось може писати листи. І це повинно робити не тільки в окупованому Криму, а навколо. А хтось може збирати інформацію, збирати ту інформацію, ті факти, які є правдиві, і публікувати їх, надсилати. Але, звісно, спочатку треба впевнитись, що це буде для них безпечно.